Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні о 14:00 президент України Петро Порошенко оголосив про закінчення воєнного стану в 10 областях України, де він був введений. Сьогодні з Миколаївського аеропорту відправився перший міжнародний чартерний рейс до Шарм-еш-Шейху. Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні о 14 годині президент України Петро Порошенко оголосив про закінчення воєнного стану в 10 областях України, де він був введений. Про це президент повідомив під час засідання Ради національної безпеки і оборони. Перша частина засідання була відкритою. Петро Порошенко розповів про заходи, прийняті під час воєнного стану. В умовах, завдяки воєнному стану, наближених до бойових, ми піддали суворій перевірці системи військового управління, озброєння, забезпечення, створені чи оновлені за останні 4 роки ці системи. І виявили, до речі, я буду про це відверто казати на закритій частині, велику кількість недоліків. За словами президента, рішення не подовжувати воєнний стан пов'язане з потребою провести вибори президента України, які призначені на 31 березня 2019 року. Нікуди не поділося і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. Ситуація навколо України не змінилася. Не зменшена кількість військової присутності Російської Федерації в Азовському морі. На жаль, і кількість особового складу не відведена, але в абсолютно іншому вимірі перебувають зараз оборонні можливості українських збройних сил і інших підрозділів сектору оборони і безпеки. Нагадаємо, на позачерговому засіданні Верховної Ради України 26 листопада законопроект про введення військового положення підтримали 276 депутатів. Тривав воєнний стан 30 діб в 10 областях, прикордонних із Росією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської та акваторії Чорного моря. Днем раніше російські прикордонники ФСБ у Керченській протоці відкрили вогонь по українських кораблях і захопили 3 судна. На борту було 24 моряки. Українська влада визнає їх військовополоненими. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 26 грудня, о 14 годині завершено воєнний стан в Україні. Що змінилося за цей час та навіщо його вводили – далі. За час воєнного стану в Миколаївській області були створені групи та патрулі, аби посилити режим. Одна з них – окрема тактична група «Скіфія». «Скіфію створювали безпосередньо для підтримки правопорядку взагалі на вулицях і для усилення територіальної оборони. Тобто нами було прийнято рішення посилити місцеву територіальну оборону, місцеву бригаду. В принципі, виїхали на навчання, проходили злагодження, і після цього розбігатись не плануємо. Тобто ми там якісь навички здобули, чомусь самі навчили людей теж, бо маємо кваліфікованих інструкторів. Зробили злагодження наразі на рівні роти. Далі, звичайно, в нас в планах рости. Звичайно, ми будемо включати ще більше і більш потужніше в територіальну оборону, для того, щоб, в принципі, щоб ми могли протидіяти ворогу, якщо це буде потрібно. Посилили режим несення служби під час воєнного стану і співробітники СБУ. Служба безпеки разом з іншими правоохоронними структурами приймала активну участь у забезпеченні воєнного стану на території регіону. Воєнний стан передбачає вжиття багатьох заходів. Вони для спеціальних органів, для силових органів, вони доволі специфічні і полягають в посиленому варіанті несення служби, а також в ті специфіки, яка не обов'язково має бути загальновідомою. Просто, скажімо, за цей період в Україну не було допущено більше 1600 осіб і не обов'язково з країни-агресора. Просто вживаються заходи для того, щоб ясно собі уявляти, хто перебуває в країні, хто не має в ній перебувати.
Співробітники правоохоронних органів та Служби безпеки України і надалі перебуватимуть у посиленому режимі несення служби. А як продовжать служити військовослужбовці після закінчення воєнного стану? Про це телефоном розповів заступник командувача морської піхоти Артем Лучников. Зараз все командування і командування тих бригад морської піхоти, які є зараз у нас, підпорядкування, вони знаходяться з особовим складом в районах виконання завдань. А от що змінилось для городян? Про це запитали у політтехнолога Олександра Охмановського. Для пересіченого українця майже нічого не змінилося, і ми бачимо, що якщо ми говоримо про знов-таки пересічених городян або жителів Миколаївської області, то для нас нічого не змінилося, наше життя не змінилося. І навіть і всі апокаліптичні прогнози, які намагалися давати проросійські ЗМІ, проросійські експерти, таке, знаєте, нагнітання драми, трагедії, що все зараз рухне, нічого це не відбулося. Як ми казали в ефірі знов-таки вашого телеканалу, все добре. Якщо ми говоримо про країну, так, наслідки дії воєнного стану для країни в цілому, то це цілком позитивні зміни. Ми отримали дуже гарну міжнародну реакцію. Ми отримали підтримку найбільш всесвітньої організації ООН. Ми отримали осудження дій, агресивних дій Росії зі сторони Ради безпеки ООН. Та ми отримали резолюцію в підтримку України та засудження знов-таки Росії з боку Генеральної асамблеї ООН. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні з Миколаївського аеропорту відправився перший міжнародний чартерний рейс до Шарм-ель-Шейху. Літак «Боїнг 737», модифікація 800, в літаку 184 крісла. Всі квитки на рейс продано. Квитки усіх туроператорів, які співпрацюють з ЖАНАПом в Миколаєві, в Києві, в Одесі, в Херсоні. Ну, ви бачите, що питань і проблем з квитками не було. Навіть бажаючих було полетіти на цей сьогоднішній раз було більше, чим може собі вмістити літак. Жителька Миколаєва Євгенія Жигалкіна за кордон летить вперше. Говорить, тепер подорожувати зручніше. Ну, це дуже зручно, тому що півгодини відомо, я вже тут. Дороги нормальні, пробок не було. 13-річна Вікторія Мілізеян до Шарм-ель-Шейху летить разом з батьками. Я вже представляла собі, як я буду летіти сам в літаку, дивитися на ці краєвиди. Я вже не можу терпіти, як це. Я дивилася багато в інтернеті, як люди подорожують. Я думаю, що це не страшно, це дуже красиво спостерігати за гарними краєвидами. Я дуже хочу побути за кордоном, подивитися на інші країни та відчути нові емоції. До аеропорту більшість людей їхали власним транспортом – таксі або трансфером, який забезпечує туроператор. Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Миколаївського міжнародного аеропорту Федір Барна говорить, що питання регулярних перевезень до аеропорту буде вирішено. 209 маршрут повинен ходити сюди, прямо під аеропорт. Маршрут повинен ходити сюди, прямо під аеропорт. Він є, цей маршрут. Він буде запущений найближчим часом. Я цим питанням займусь прямо сьогодні, прямо негайно. Я зараз буду дзвонити і вимагати маршрутку прямо зараз поставити. Ні, я займуся цим негайно, не хвилюйтесь. Все буде добре. Всіх інших я беру відповідальність, що будь-який пасажир, який захоче, набере, ми його доставимо сюди. Костянтин Подройкін з Одеси за кордон летить з дружиною та сином. До аеропорту їхав трансфером, який забезпечив оператор. Говорить, обрав цей аеропорт через зручність переїзду з Одеси до Миколаєва та через нижчі ціни на квитки від туроператора. Я думаю, політ не буде нічим відрізнятися. Я думаю, політ не відрізнятиметься ні від будь-якого іншого. Що стосується самого аеропорту, як бачите, він вже готовий, тобто досить обжитий, він працює. Головне, що рейс вже полетів. Тобто, я думаю, що це буде хорошим знаком для жителів Миколаєва, що прийшов час, вже є можливість літати з власного міста. О 15:00 літак злетів.
Адміністратор залу Анна Іванова розповідає, як пройшла реєстрація та посадка. Нормально пройшла реєстрація. Для першого разу все пройшло нормально. Не було ніяких випадків, ніяких нюансів, нічого не було. Все пройшло дуже. Що САП, що границя, що там можна, що служба організації перевозок, все виповнилось. Зворотній рейс до Миколаєва 2 січня. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В результаті спільної операції з співробітником Служби безпеки України і Національної поліції вдалося зірвати продаж 4 кілограмів пластиду. Миколаєвець отримував вибухівку через знайомих з району проведення операції об'єднаних сил. Затримали мешканця обласного центру при спробі збуту 4 кілограмів пластиду. Це небезпечна речовина. Через зв'язки миколаївця прибувала в регіон, де він і прагнув збути представникам місцевого кримінального світу. Чоловік планував отримати за товар 200 тисяч гривень. При спробі збуту його взяли на гарячому. Зараз відбуваються першочергові слідчо-оперативні заходи з метою встановити всіх учасників оборудки, аби точно розуміти, звідки ця речовина до нас надходила, через кого і кому далі планувалося реалізуватися. Миколаївські рятувальники цього ранку врятували на пожежі 2 людей. Повідомлення надійшло о 4:12. Очевидці повідомили про пожежу у будинку на вулиці Шкільний у селі Щербині Вознесенського району. По прибуттю рятувальники з'ясували, що полум'я розповсюдилось на значну площу. У кімнатах будинку виникло щільне задимлення. Там рятувальники знайшли чоловіка 1934 року народження та жінку 1958. Допомоги медиків вони не потребували. О 6:25 вогонь на площі 120 квадратних метрів вдалося повністю ліквідувати. Попередня причина пожежі – коротке замикання. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!